9 березня для луцьких підземель під костелом Петра і Павла відкрилась нова сторінка. З цього дня відвідувачам стали доступні приміщення, які до цього були на реконструкції. Луцьким підземеллям понад 400 років. Раніше вони слугували зимовим храмом для єзуїтів. Тут проводили богослужіння, молились і ховали померлих. Тож під час розкопок археологи знаходили і кістки. Найкраще збереглась гробниця полячки Магдалени Тализіної. На темному фоні є затерті надписи. Вони є автентичні, написані латиню і означають, хто там був похований, і прохання католиків молитись за упокій її душі. А ще у випадку нападу з підземного собору могли відбиватись. Колись єзуїт ставав і прямо дивився в ту бійницю, якби була потреба, відповідно, вони б з них стріляли і обороняли б свій комплекс. За часів Радянського Союзу тут облаштували овочебазу, тож історична пам'ятка була захаращена. Вже на початку 90-х підземелля почали розчищати ентузіасти. Серед них знакова фігура – покійний лучанин Олег Виноградов. Для нього відновлення катакомб стало справою життя. Тому в цей день на його честь відкрили меморіальну дошку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В гості на відкриття завітав і легендарний луцький скульптор Микола Головань. На публічні заходи він приходить вкрай рідко, але цього разу зробив виняток, бо доля підземель йому не байдужа. Я хочу, можливо, свою лепту сюди внести як скульптор. Щось сакральне подарувати. І що воно десь тут знайшлося місце. Директор заповідника Павло Рудецький каже, минулоріч облрада виділила понад 300 тисяч гривень на те, аби провести освітлення. Решту ремонтів роблять за рахунок грошей від продажу квитків. Вдалось, зокрема, вирішити проблему із затхлим повітрям і підтопленнями. Величезні, скажімо так, роботи, які по відведенню води, оскільки стояла вода, відвели. Ліквідації чи розбору всіх непотрібних радянських споруд. Тобто там якась трансформаторна, там ще щось. На підземеллі планів ще багато. Зокрема, хочуть реставрувати величезні костельні двері, а також відкрити ще один вхід – автентичний, просто з собору. А поки ж лучан запрошують приходити на екскурсії до луцьких катакомб.